Черкаські судді – одні з найбагатших в Україні. Разом з ними – київські та львівські. Такий висновок дослідження компанії Fox Ukraine і проекту декларації. Фахівці проаналізували понад 10 тисяч документів, нажитого суддями, прокурорами і поліцейськими, та визначили найбільш забезпечених. Відтак, 2014 року сумарний прибуток середньостатистичного українського судді та його сім'ї склав 350 тисяч гривень. Більше у нашому огляді преси. Співроботі сайту для реєстрації та незорієнтованість абітурієнтів. У акценті підбили перші підсумки початку вступної кампанії в Черкасах. Відтак, колишні випускники й досі не можуть визначитися, за якою спеціальністю йти навчатися. А в консультаційному центрі найперше питають про подальші перспективи працевлаштування. На Звенигородському кладовищі розвелися змії. Про це повідомляє Черкаський край. Перед входом до міського цвинтаря розміщені попередження. Мовляв, можлива зустріч із плазунами. Переважно кладовищем повзає сіра степова гадюка, яка занесена до Червоної книги. А все через шалену спеку. Тварина у траві ховається від перегріву. 2800 – відпочинок біля Алушти. Черкащан возять за бюджетними путівками до Криму. Таку послугу людям пропонує один із туроператорів міста. У вартість входить переїзд та 10-денне проживання у селі Малоріченське, що неподалік Алушти. Для перетину кордону дітям потрібен закордонний паспорт, дорослим – внутрішній громадянина України. Деталі відпочинку на окупованому півострові читайте на сайті Vika.ua. Дешевих авто не буде. Вечірні Черкаси проаналізували, як вплине зниження акцизу на вартість купівлі вживаних авто з-за кордону. Попри суттєве здешевлення процедури розмитнення, на українців чекають інші підводні камені. Зокрема, кількісні та вікові обмеження автівок. Деталі реформи читайте у свіжому номері газети.